І від'ємний наступ росіян і досі триває, адже на Луганщині відбувається так звана передислокація доброї волі. Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Він заявив, що очікує чудових новин з поки окупованих Сватового, Кремінної та Рубіжного найближчим часом. Гайдай уточнив, що не треба очікувати, що завтра ми звільнимо всю Луганську область. Але просування величезне. Бої йдуть досить важкі, але окупанти біжать з усіх населених пунктів. За його словами, ОВА протягом дня отримує інформацію про втечу з області як окупантів, так і призначених ними гауляйтерів. Мова йде і про окупований Луганськ, в якому куди колаборанти відправляють свої родини та вивозять їх на Росію.